Підвищення тарифів на проїзд вдвічі киянам не уникнути. Так очільник міста Віталій Кличко відкрив засідання Київради. Мовляв, хоч це і неприємно, але в громадському транспорті вже за тиждень замість 4 гривень доведеться викладати 8. Якщо ми не будемо цього робити, інакше нам не уникнути кризи в транспортній сфері столиці, адже це не можуть комунальні транспортні підприємства працювати в збиток і при цьому надавати комфортні і безпечні послуги. За кошти, які місто отримає від підвищення, міський голова обіцяє розвивати транспортну інфраструктуру. Нібито зараз не вистачає на ремонт і закупівлю рухомого складу. Проте далеко не всі це підтримують. Чому саме 8 гривень? Хто може дати на це відповідь? Ніхто не може дати, навіть київська влада. Чому? Тому що немає єдиного електронного квитка. Свободівці пропонують не підвищувати ціну проїзду, принаймні поки це не буде обґрунтовано. Адже міська влада навіть не провела аудит підприємства. Ще одна необхідність – електронний квиток. Без нього неможливо відстежити доходи. Ми не проти самого факту. Ми за те, щоб він був прозорий і щоб дійсно зрозуміти, скільки має бути, на 50 копійок, на 10 копійок, чи там, можливо, на 5 гривень підвищуватися. Да? Просто зараз це ніхто не знає. Зараз тично просто так взяли, яка ціна там вигідна. Проєкт «Свободи» застряг на етапі розгляду бюджетної комісії. Депутати переживають, що до порядку денного його так і не внесуть. А тому запрошують усіх, хто проти цього підвищення, 12 липня під стіни Київради на акцію протесту.